30 років знімали незалежне українське кіно, документальне, ігрове і музичне. Подякувати за підтримку протягом усіх цих років на творчий вечір з нагоди ювілею студії «Віател» її засновники Галина Криворчук та Василь Вітер запросили однодумців, кіномитців та глядачів. У теплій святковій атмосфері згадували непростий, але неймовірно цікавий шлях становлення студії. Початок 90-х був достатньо складним для всіх. У кожного сьогодні рефлексії свої на цей період, але, звісно, перед нами стояло питання, чи йти на базар торгувати, чи все-таки займатися українським кіном. І ми вирішили, що якщо ми його вміємо хоч трошки знімати, ми будемо продовжувати це робити, як би важко нам не було. Було важко, було складно, було цікаво. Ми мріяли про те, що ми в незалежній Україні будемо знімати українське кіно. Ми мріяли про те, що ми не будемо їздити його здавати в Москву. Ми мріяли про те, що це буде саме те, що ми хочемо. От, ну і, власне, якщо чесно, то в цьому смислі мрії збулися. Всі ці роки у студії фільмувалося відродження незалежної України. Здобуток – близько 120 стрічок, які тепер зберігаються у Національному центрі Олександра Довженко. Студія «Віател» не лише творила сама, а й завжди підтримувала молоді кіногрупи та втілення їхніх проєктів. Дуже багато документальних фільмів. Це фільми про ті події визначні, які відбувалися протягом цих 30 років у нас в державі Україні. Але останнім часом ми багато створюємо і ігрових картин, і короткометражок, і повнометражний фільм. Останній фільм от «Ля Палісіада» – це «Молодь» створила. На початку своєї діяльності ми робили такі презентаційні фільми. Знімали рекламу, вчилися різним технологіям, тому що за цей час відбулося, ну, фактично революція в кіно, технологічна революція в кіно. Багато зроблено, ну, скажімо так, в пізнанні саме, як працює цей бізнес, особливо в нас в Україні. Багато в нас міжнародних зв'язків. Із вдячністю та теплом згадую співпрацю з «Віател» і колеги. Я їх поздравляю, по-перше, з 30-річчям, з ювілеєм цим, і з тим, що вони зробили. Вони дійсно внесли великий вклад у відбудову встановлення українського документального кіно. Та на цьому історія «Віател» не завершується, кажуть у студії. Планів на майбутнє багато, і їх треба неодмінно встигнути втілити. І ось вже наступного дня в них відрядження і обговорення чергової кінострічки і знову нові проекти. Тож творчий процес триває надалі.